Сьогодні у Нетішині відбувається вже третій благодійний турнір «Атом Рейс». Перевірити себе на міцність та випробувати силу духу на старт вийшло 43 команди-учасниці. 19 серпня відбувся черговий спортивний захід, організований за підтримки адміністрації та профспілкової організації Хмельницької АЕС. Головна мета заходу – збір коштів для ЗСУ та популяризація здорового способу життя. Для участі у турнірі зареєструвалось понад 40 команд з Вараша, Слабути, Хмельницького, Києва та Нетішина. Дана подія з кожним роком набуває все більшої популярності. Серед учасників було чимало тих, хто вже не вперше бере участь у цих змаганнях. Ми приймали в першому атом-рейсі, були дуже задоволені. Дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість то все проводити. І я розумію, що зараз важко, але такі заходи, вони крайні потрібні, тому що люди повинні бачити, що ми живемо. Це перш за все просто гарні емоції, ось задоволення від подолання цих перешкод, командної роботи. Тільки ментально готувалися. Ми не претендуємо ні на які результати. Це просто провести час у вихідний день. Ось в компанії приємних людей і в хорошій атмосфері. На початку заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про усіх полеглих у війні Росії проти України. Генеральний директор ВПХС Андрій Козюра привітав учасників турніру та побажав їм успішного подолання дистанції. Цей захід, як і всі інші, проводяться задля того, щоб ми вчергове показали, наскільки ми об'єднані, наскільки ми разом заради перемоги. Всі, хто не знаходиться на фронті, має активно працювати і допомагати нашим захисникам. Після бадьорої розминки та останніх настанов від головного судді змагань щодо проходження дистанції, команди вирушили на старт. Спортсмени стартували почергово згідно отриманих порядкових номерів. На прохання учасників цього року було збільшено довжину маршруту та кількість локацій з перешкодами. Відмінною рисою даного турніру є саме командна участь. До складу кожної з них входило троє людей, які заради хорошого результату мали тісно та злагоджено співпрацювати на протязі усього маршруту. Атлети долали бігом трейлову дистанцію, яка містила 23 різноманітних випробування на спритність, силу та витривалість. На спеціально обладнаних пунктах учасники мали можливість відновити свій водний баланс та підкріпитись фруктами. Перетягування автомобіля, перекочування шин, метання списа, подолання різноманітних природних і штучних перешкод, переправа через водні об'єкти – це далеко не повний список того, з чим спортсменам довелося стикнутися на маршруті. На кожній з локацій чергували спеціальні маршали, які допомагали учасникам на етапах та слідкували за проходженням дистанції. Дуже приємно, що адміністрація Хмельницької атомної електростанції сприяє. Велика подяка первинній профспілковій організації, дуже велика подяка маршалам, або можна так сказати, волонтерам. Завдяки їм пройшов цей захід. Третій турнір «Атом Рейс» видався напрочуд емоційним та напруженим. Глядачі активно підтримували фінішерів, які урочисто закінчували подолання дистанції з прапором у руках. Цей захід об'єднав учасників з різних міст, з різних майданчиків. Приємно, що ми всі разом об'єднуємося навколо основної мрії, мети – це перемога нашої держави, нашої України. Звичайно, адміністрація Хмельницької атомної електростанції буде підтримувати такого роду благодійні заходи, адже всі ми повинні працювати, жити на перемогу нашої України. Того дня усіх охочих частували смачним кулішем та рибною юшкою, приготованими на свіжому повітрі. Спортсмени мали можливість поспілкуватися та відпочити перед церемонією нагородження. Ми поцікавилися їхніми враженнями від турніру. Дистанція була з попередніх разів важчою, набагато важчою. Важка, але класна, скажімо так, дистанція. Ми її подолали, але завдяки своїй команді. Вже приймаємо вдруге. Все дуже сподобалось, все на вищому рівні. Цього разу було більше плавальних таких моментів, але в таку жару скунутися в річки – ще супер. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість приймати в таких заходах. У підсумку, у загальному заліку третє та друге місце посіли нетішинські команди «Заряд» та «Скорпіони». А перемогу на етапі святкували Олексій Костик, Микола Жинський та Сергій Манько із команди «Титан Клаб Рівне». По-перше, хочу сказати, ми від імені нашої команди, що дякуємо ЗСУ. Дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість стартувати, це вже не перший старт цього року.
На вашому заході взагалі вперше, нам дуже сподобалось. Було місцями, ну, не те, що важко, цікаво. І взагалі щось нове. Але взагалі дуже класно і емоційно. У висновку вийшли перші. Головне – командна робота. Та, коли працюєш командою, тому все вийде. У командному заліку серед відокремлених підрозділів третє місце посіла команда ДБНЕК «Енергоатом», друге – спортсмени з РС, а перша команда Хмельницької атомної електростанції. У своїх номінаціях також були нагороджені кращі жіноча та змішана команда, а також наймолодша і найстарша чоловічі команди. Під час турніру, який є одним із наймасовіших стартів, було зібрано понад 67 тисяч гривень. Вони будуть направлені на цільову допомогу силам оборони України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогу!